Вот это ты очканула, я офигею, блядь. Ну зачем так делать, если бы она, блин, отлетела? Я сам больше так подходит, блядь. Ну так я ж знаю, что робить. Не, реально, что это будет? Честно, капкейки, блин. Панкейки. Как? Капкейки — это кексы. Панкейк? Да. Типа блинчики. И чем у нас будет? С бананом? Ты же сказала, что будет с бананом. Что, съела, блин? Да нет, не съела. Может, если ты хочешь с бананом, я буду делать бананом. В смысле, с моим бананом? Який я не съем? Нет, там два банана вообще-то осталось. Да. Один твой, а один мацай. Я можу сделать банан. Ну ты же сказала банан. Ну, а да, чи ти хочеш я банан? Я решила по-другому рецепту. Чи ти хочеш з'їсти банан? Ні, я не хочу з'їсти банан, я просто решила делать по-другому рецепту. Ага. Ну, якщо ти хочеш, можемо зробити. Там відео прикалується, що ти на російській мові розмовляєш, а я на українській. А, да? Да. И там, ой, слава богу, что Ника хотя бы говорит на нашем языке. Видишь, я вытягиваю... Слава богу, что она умничка, там уже 200 лайков. Я вытягиваю твои видео. Да ладно. Они по моим ответам хотя бы более-менее понимаются. Кажут, так смешно. Один на украинском, и то, каже, непонятно, який украинский. Вот Вика с Машей, ну, у них суржик, нет. А у вас непонятно что. Ну ти научишся нічого. Я научусь, я буду вчитися. Я должен вчитися підтримувати свою країну. Кажу, і Лірка теж каже, папа, я не знаю чисто український язик. Каже, я і так кажу. Ну, ну розмовляю. Просто, і на російській, і російською мовою, і українською мовою. Де? Да. Так що можу і по-руськи, можу по-українськи. Халабала. Блін, банан не спілий. Мені його треба розсей. Як ти кажеш, розцейкать? Це таке слово дебільне. Розцейкать. Ну, це я тебе нормально посадив. Ну, тобі надо. Тобі оцей стрес, поняла? Надо. Стрес? Ти повинен... Мені може чуть-чуть, і надо, чуть-чуть тобі. А дитині наші не надо. Не надо. Не надо, я маю вас спокійно. Я це думаю, йти в кабінеті, не йти, піпець. Мені треба договор підписати. Сходи, я якраз до цей доділаю. Да? Панкейки, да. Я, наверное, пишу в кабинет, ребята, треба дуже, дуже важный договор сьогодні підписувати, дуже важный. Ти якраз вийдеш, тут уже вечір. Ладно. Друзі, всім привіт. Короче, така тема, мені тільки що позвонили з МВС. Короче, в общем, там, де я реєстрував машину. І сказали мені, що в мене якась недоплата по автівці, коли я реєстрував, ставив її на учет. І мені треба зараз ще доплатити ще там, блін, 6 чимось тисяч гривень. Коротше, ще десь 200 баксів. Я говорю, що це, блін, за розводняк? Це на який не розводняк? Ви машину ставили, ми просто неправильно вам посчитали, ви не доплатили. Так, блін, 2 місяці пройшло. 2 місяці пройшло. Я херу знаю, це треба до адвоката дзвонити. Я сьогодні розумію, що вони неправильно вважають, вони повинні були тобі потім сказати, що деньги, коли вони тебе посчитали. На следующий или через 2 месяца? Я сейчас наберу Диму адвоката, сейчас пытаю Диму. Это вообще жестяк. Сказать, что они тебе правильно посчитали. Очень интересно. Это вообще же. Сейчас пытаю. Алло. Алло, Дим, привет. Привет, Женя. Є час у тебе на секунду? Так, кажи. Скажи, будь ласка, дивись, я 2 місяці назад ровно в МВС, ну коротше, платив у ці, ставив машину на облік. Поставив машину на облік, все проплатив, все мені дали. В общем, все, я їжу, тільки що мені спустя 2 місяці дзвонить, типа, з цього, з МВС, і кажуть, що у вас там була недоплата, ми вам неправильно перерахували, ще доплатіть 6 тисяч гривень. Я говорю, що це зараз водняк взагалі? Ну, приїдьте, ми вам самі покажемо. Щось ви там не там доплатили, якщо ви не явитесь, ми анулюємо повністю всю, короче, ваші оці, блін, документи на машину. Що мені? Я, знаєш, я з таким питанням не стикався, його просто треба вивчати, розумієш, щоб тобі дати якусь, ну, більш-менш кваліфіковану відповідь. Я б тобі пропонував би з'їздити, отримати якусь їхню, ну, адекватну відповідь, щоб ми розуміли, що вони там не досчитали, чи що у них там вийшло. Тобто офіційну відповідь, да, у них якусь треба взяти, я розумію. Ну так, да, дайте мені якусь офіційного листа, будь ласка,
буду вивчати це питання. Ти, зараз я тоді так і зроблю. Я ж не винний, тому що ви там щось неправильно посчитали. Не, ну прикинь, два місяці, Дім, два місяці. Скажи, я без питань би заплатив, а зараз, ну, я не проти, скажи. Ну, типу, поняв, так з ними було нормально, візьми листа. А тоді вже, якщо хочеш, підійдеш, подивимося, почитаємо. А, добре, хорошо, добре, дякую. Бо, чесно, я не стикався, чи мають вони право анулювати, чи не мають права. Надо сідати і розбиратися, правильно? Ага, хорошо, добре, добре, дякую тоді. Добре. Да, давай. Ну, бачиш, блін, хер його знає, зараз треба брати офіційну відповідь у них. Да, і все. Що це таке? Це щось... Та я взагалі не знаю, що це за прикол, блін. Так он правильно говорит, это не твои проблемы, что они неправильно посчитали. Да, ну как да, это да. Так? Прошло два месяца, добрый вечер, понимаешь? Они вспомнили о том, что они неправильно тебя посчитали. Это вообще жестяк, как извини. Они тебе через два месяца позвонят и скажут, еще 6000 гривен давай, потому что опять что-то не то не досчитали. Это что, ваши баллы какие-то или что, я не пойму? Я не знаю, что это вообще жестяк. Тупо дождяра, і да? Ще знову їду в лікарню, буду лікуватися, уколи кого. Доброго дня. Оце погодка, ребят. Ой, блін. Оце в мене сьогодні таке утро. Дуже веселе, я вам скажу. Ще якісь гроші треба оплачувати. Я вже не знаю, що це воно, блін, вичудило. Дивіться, яка у нас погода. Вітер сумасшедший, а, мене ж здуває. Взяв зонтик, так хоч зонтиком піду. Друзі, я досі шокований цією подією, я вам скажу. Дуже шокований. Так що, що я можу сказати? Щоб бути уважні перед тим, як ви щось оплачуєте, тим більше те, що зараз у нас в країні робиться, у нас війна, і під цей шумок я дивлюсь, що щось, якісь незгоди. Якщо адвокат каже, я навіть не вивчав цю тему, але я так розумію, це треба офіційне звернення брати. Інакше нічого не вийде. Отака у нас погода, щоб ви розуміли. Зараз йду на уколи. Знову, але зайду до врача, бо все одно щось мене беспокоїть. Дуже спина, дуже болить. Уколи і не допомагають. Що я можу сказати? Дуже болить, ребят. Нагинатися вообще взагалі не можу. Да, сюди. Мабуть, сюди. Ладно, ребят, буду выключать, бо йду к врачу. Пипец, тревога. Лікарня пуста, нікого нема, воздушна тривога. Сейчас орки заново нас бомблять. Ой. Ви чуєте всі, отак у нас постійно. Друзі, так постійно, ми так і живемо. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, мене звати Євген. Мені дзвонили годину назад. Два місяці тому я поставив на облік свою автівку, перша реєстрація, бо машина з Америки. Два місяці тому, тобто я вам наголошую. І мені дзвонять, скажуть, що сервісного центру погрожують, що якщо я не явлюся якусь доплату, в сумі 6 тисяч гривень доплатить, бо вони щось ошиблись в якихось там розрахунках, мене анулюють автомобіль. Чи правда, чи не чи правда? Чи це неправда? Я не знаю, як... В якому сервісному центрі ви реєстрували? В Черкаси, на Лесі Українка. Лесі Українки в Черкасах? Так. А представилися сотрудником? Представили сотрудниками, так, да, дві дівчини сказали, що ви два місяці назад... Ні, ну прізвище не казали? Не пам'ятаю просто. BMW X6. Я зараз з'ясую цю інформацію і вам зателефоную. Добре, дякую вам велике.
Ну, сейчас так, да, хай лучше так. Я на офіційний сервісний центр. Сейчас позвоню по ньому. Сейчас подивимося, що це таке, бля. Ну, якщо навіть це правда, хай вони тоді... Ну, обоснуть, чому так вийшло. Письмову відповідь, да? Да. Бо я буду, типа, їх хай скажуть, чому. Да, що це таке. На яких основаннях ти должен платити деньги? Откуда взявся ця цифра? Чого 6? Вони ж можуть сказати і... Вони можуть 10 сказати, 15, 20, да. Похеру, бля. Алло? Алло, доброго дня. Доброго дня. Регіональний сервісний центр турбує. Ви телефонували на рахунок пенсійного фонду. Так. Дивіться, значить, ходила я, піднімала документи. Так, дійсно, у вас там недоплата. Ну, ситуація, то ж, ну, дівчата просто неправильно посчитали відсоток від вартості. Просто ситуація така, що ви, ну, дійсно можете під'їхати, то є до начальника в кабінет, вам покажуть ці документи, покажуть, розкажуть. Бо, ну, якби тут така ситуація виникає, що все одно будуть подавати на пенсійний фонд, на ДВС, щоб ці гроші потім з вас можна було стягнути. Угу, я поняв. Дивіться, а офіційне звернення мені можуть, що сталося, відіслати нам? Офіційного листа надіслали все, так? Да, офіційного, бо я не з міста Черкас, ви знаєте, що в країні робиться з паливом, бензина в мене нема, я мог би з бензина приїхати своїм ходом, але я ще зараз офіційно є на лікуванні у лікарні в місті Сміла. Тобто в мене навіть немає змоги під'їжджати, я б хотів просто... Я зрозуміла, дивіться, то я просто вас перепитаю, у вас там листа надсилати на ту адресу? Так. Добре, я передам тоді, хай вони готують офіційного листа, щоб... Да, що сталося, щоб вони, да, якось там об'яснили добре, причину. Добре. Все, добре, дякую вам. Дякую вам, до побачення. Пипець, блин. Ти прикинь, да? Не розводняк оказався. Не розводняк, по-любому щось, блин. Це ж офіційний... Ну це жесть, блин. Це, короче, вообще жестяк. Все-таки приходиться, бачиш, платити. Ну бач, вона так каже, блін, чуть що... Вони розуміють, що їхній косяк. Да, їхній косяк. Вони накосячили. І, в принципі... По-любому з мене будуть стягувати, чуєш? Щоб з мене стягнути. Ну, пободатися можна було б, ну, смисл. Да. В пенсіонний треба по-любому повну стоїмость оплачувати. Ну, будемо, хай офіційно мені листа надсилають. Ну, да, звісно, да. Точні цифри, пожалуйста. Точні цифри, що сталося. Що так, основання, що там, куди там, платежі, які куди. Тобто, надо... Ну все, буду ждать. Чего я буду туда ездить, блин? Правильно? Нехер, да. Так, блин, нехер ехать. Вообще, хай дадут перечисление сделать через банковский перевод. Конечно. Какого хрена? Не, платить не буду, я буду через юриста, чтобы юрист понял уже. Если в натуре я должен, ну там, это моя ошибка, то я заплачу. А если там, ну... А нахера нам юрист? Ну, щоб юрист подивився, коли вони пришлють, що яку відповідь. Я думаю, там все чесно і нормально. Ми ж офіційному, ну, дзвонили кому? Не Шарашки, ні контролі. Ну, да. Обращення. Ну, подивимося. Так що така от справа. Піпець. Ти коли щось скажеш, то думай, що ти кажеш. Муж мій не дав мені. У тебе що, є муж? Да. Гражданський є. Нічого собі. Пока еще не разведенный, конечно, но гражданский. Круто. Что ты стал? Ты мне засвечиваешь тут все. Бо коли я стою напроти сонця, то воно, блин, заважає мені знімати. Будешь потом мне говорить, тю, так легко родила, а что здесь тяжелого вот это? Родить ребеночка. Нема ничего. Выносить его 9 месяцев, а потом родить. Вообще. Ну так а что, щось дуже сложно. Панты дело. Ні, воно на самом деле це дуже... Ні, взагалі нічого сложного, Женя. Що страшного? З твоєї пісі отакої лізе ребенок 4 кило і 60 сантиметрів. Взагалі! Інтересно, є такі пісюни 60 сантиметрів? Ось, бач. Все? Я б хотіла посмотреть, щоб з ваших каких-то міст щось полезло, хоча б щось подобне. Ну так, що, на, ми... Ой, вмираю, плохо. Що, у нас геморрой є. Скоро. Знаєш, як воно боляче, коли тобі в жопу сують всяку херню. Ну, ти знаєш, три дівчини стоять і дивляться на твій жопу. Палець в жопі і ребенок отакий. Не палець в жопу. Ти не представляєш, що туди стикає. Это разные вещи. А вам только температура 37,8. Так все. Бо вже... ми хлопці, ми такі. Я да, умираю, ви сильніше в цьому стані. Все,
хворый, это, наверное, коронавирус, да, это, наверное, бубонная чума, все. У меня же, честно, мне похеру уже на вот эти. Раньше оно меня впечатляло, а сейчас вообще, ну, вообще. Ты так долго зашнуровываешь? Вот так, потому что помощи у мужчины у меня нету. Я одинокая. Я очень одинокая. Помощи. Ты ж кричала, что у тебя человек, а тут уже ты одинокая. Да, есть, есть, но он как будто есть, как будто его нету. Просто я должна его обслуживать, а помощи от него никакой. Ты как рабыня, так? Он просто сидит и как в зоопарке на меня смотрит, это за клеткой снимает, иногда мне подкидывает. Ты как рабыня, так? Да, я рабыня. Ты відчуваєш себе рабиня? Я рабиня. Я чувствую себя постоянно рабиня. Yeah. Да, чуєте, друзі, вона себе відчуває тупо рабиня. Да, рабиня, я себе чувствую. Погано, що ти себе так відчуваєш. Ну, плохо, що ти заставляєш мене так себе чувствувати. Так? Yeah. Хюрем, а ти завжди себе сравнював з Сулейманом і завжди говорив, що вот, де ж моя Хюрем, там Хюрем, ти моя. Хюрем, она вот так, у нее все пальчики в колечках были у Хюрем. И после каждой какой-то хорошей ночи он мешочек с даром ей приносил, золото, да, вообще-то. И первое едят у него сначала едят женщины, а так, потом а я тебе теж дивись, я не султан, але я тебе морозиво приношу кожного дня. И ты ж и кушаешь ты не одну порцию мороженого. Но если ты приносишь мне мороженое, значит ты далеко не султан же. А я казав, что я султан? Я не казав, что я султан. Mm-hmm. Чтобы быть султаном, треба багато мати грошей. Ні, ну ти себе не рівняй до Хюрем. Ти що? А ти ж все зрівняла себе з Хюрем. А зачем же ж ти постоянно говорив, називав мене ти моя Хюрем? Ну це ж, це так каже. Прикол, просто. Да? Це прикол все. Прикол. Це ж воно ласково каже. Вже у нас вся твоя життя, вся наша життя теж прикол. Ні. І ребенок – це прикол, ні. І все. І любов між нами з тобою – прикол. Ні, це не так. І зараз твої підписчики почнуть говорити, ой, любов, яка любов? Що вони там пожили, що вони там постричались? Яка любов? Що за чуш несе ця малолітня дура? Я тепер буду робити вам контент, готовтесь. Я тепер не буду та плачуща, ноюча Вероніка. А яка ж ти хочеш бути? Я буду плохой. Я буду той, который меня видят и хотят меня видеть. Да? Меня ж все хотят. Я дам людям то, що вони хотят. Вони ж хотят меня видеть. Друзі, бачили, чули? Дівчата та хлопці. Вони ж меня хотят видеть плохой, малолетний, дурой. Ну вот, що вони хотят от меня получить, то вони от меня получать. Я тепер буду малолетня, дурная. Все, вона хоче бути малолетньою дурою, бачите? Я малолетня дура. Я ужасна. Тобі подобається бути в такому образі? Малолітньою дурою, як ти кажеш? Я завжди любила бути плохою по житті. Хотіла бути? Так. Да. Ти хотіла б бути негативним героєм? Ну, да? Я хотіла, так. Да, якщо б знімалася ти у кіно, ти б хотіла... Щоб я проходила і всі прям роздирала від злості. Я б так все... А на що це таке? Ну, я хотіла визивати негативні емоції в людей, не знаю. Нічого собі. Я прекрасно понимала, файна що кобіта. Я очень хороший человек, очень хорошая девочка, а все думали, что я плохая. И поэтому я хотела для них быть еще хуже. Ты на зло, да, хочешь робити? Да, я хотела... То есть ты знаешь, что ты гарна людина, але ты хочешь казаться просто... Ну, я даю людям то, что они во мне видят. Но если они видят во мне плохого человека, ну хорошо, значит, я буду для них плохим человеком. Угу. Я ж не могу... Ну, добра позиція, добра. Добра твоя позиція. Ми тебе зрозуміли. А мене не можна розуміти. Чому? Ні, ми тебе зрозуміли, це дуже... Саме головне, що я сама себе розумію, а що остальное... Ну це дуже круто, це дуже круто. Мені як-то взагалі до фіні. Ні, ну молодець, я тебе підтримую, молодець. Ти заявила свою позицію. Ми ж знімають, коротше, кліпчик. Буде інтересний, коротше, якийсь кліпчик. Багненький. Да, мені теж нравится. Прикольно, да? Ще під українську. И костюмы прикольные, Черный. Ну что? Где оладушки? На кухне. Не хочешь посмотреть? Это последний. Ну сейчас подарим всякие. Да ты шо? Вообще крутяк. Вот это ты умничка. Ні, вони дуже вкусні. Чуєш? А прикинь, коротше, з медом.
Я зараз усі з'їм. Ні, це ж к чаю, щоб було чай. Блін, вони такі вкусні, Ніка. А це що в чай робити? Закриємо, щоб ніхто не підглядав за ними. Я ж спеціально к чаю. Вони такі офігенні. Кстати, написали, що із-за цих квітів можна задихнутися та померти. Ну, не знаю, поки що не задихаємося. І дівчина каже, я була вагітна, і у мене стояв такий, каже, букетик, і її постійно нудило, тошнило. Ну, не знаю, мені поки що нормально. Ну, це, мабуть, якщо дуже близько стоять, якщо, наприклад, от кровать, столик, от кровати, то да. А я ще піду одну штучку вкраду. А меда нема? А? Меду. Блін, робите таке кожен день. Я тоді ще жирніше стану. Буде жирний, як Вінні-Пух. Які вкусні. Просто безумно вкусні. Дякую. Ребят, вона уїжджає від мене, короче, бросає мене і уїжджає. Все, я спеціально взяв камеру, щоб, блін, пожаловатися на тебе. Я ще не уїжджаю, я 29-го числа. Вона хоче, короче, все, збирає манатки, каже, я свалю і не приїду. І коли ти хочеш приїхати, якщо ти приїдеш? 7-8 днів. 7-8 днів? Так. Це кошмар. 7-8 днів я буду жити сам. Офігенно ти, блін, подруга бросає свого парня. Я йому сказала, поїхали зі мною. Чого я буду їхати з тобою? Ну що, ну да. Два. Так а как? Ну на один, на два дня поїдь. Так, мені два дня, мені треба здати в один день два аналізи слини. Так. Потім мені треба здати мочу і прийти, зробити декрет. Потім мені треба красити волосся. Який біжу по декрет? Потім мені треба красити волосся. Ти не робиш, який декрет? Ти сам говорив, ділаю, а тепер на камеру. Декрет оплачується, декрета нема в тебе. Тобі ж не оплачується нічого? Який декрет? Це, ти ж мені сам казав ділай. Декрет? Забув? Так. Коли я казала, та зачем я мені нужен, а ти казав ділай. Ні, вже не я можу. Казав, нужен ділай, коли ти робиш, якщо б ти офіційно десь робила. Ти на роботі. Так. А якщо ти офіційно робиш, ти робиш, де робиш декрет. Ти не так. І тобі оплачується. Твоя робота оплачує тобі гроші. Ти не так. Ти сидиш вдома там до 3 років дитині. Чому ти от це зараз розказуєш, якщо ти мені не так говориш? А як я сказав? Ти мені от це мені розказував всього. Так тобі родителі можуть сказати. В декрет йдуть тоді тільки, коли оплачується твоя робота. Хорошо, все? Так. Все. Правильно? Не зайо. Ні, ну я правильно сказав тобі. Я правильно тобі сказав. Ну зараз що? Ну то який може декрет? Декрет, якщо ти працюєш. Ти ж не працюєш. А я що хочу, то й ділаю. Я свободна цього. Ні, я розумію, що ти свободна. Як і я свободна людина. Ми всі свободні люди. Ну і все, а в чому тоді проблема? Ти мені скажи, як можна робити декрет, не працюючи ніде? А от поїхали в Золоту Ношу, узнаєш, як можна. У вас що там, махінації якісь приходять? Не розумію, як. Я ебанутая. Я дебилка. Поэтому я и делаю, прикинь. Да? Да. Ничего себе. Приятно познакомиться. Я просто дура, Дивная. Поэтому я и делаю. И все. Вопрос ну ты, значит, что знаешь, наверное, что-то интересное. Я говорю, я дура. Я тупа. Я після 9 класів прийшла в Бучу, тому що я дура, понимаєш? А, із-за цього? Так. Я тупа. Я думав, ти знаєш. Поэтому тупа і не діла собі декретна робота. А що ти хочеш від мене тупої? Я тупа. Буде дуже вкусна тема. Ну така. Ну реально класно. Ніка такі штуки понаділила, це буде з чаєм.